Христос воскрес! Ці слова вже вдруге ми промовляємо один до одного в умовах повномасштабної війни з Росією. Війни світла проти темряви, правди проти брехні, добра проти зла. Ці слова об'єднують нас у щирій вірі в перемогу та світле майбутнє. Адже саме віра була і є для українського народу фундаментом єдності. А свято Воскресіння Христового – символом відродження та перемоги життя над смертю. Дорогі українці, де б ви зараз не були? Чи обороняєте Україну на передовій? Чи забезпечуєте її в тилу? Шукаєте безпеки за кордоном? Чи повертаєтесь на звільнені території? Нехай Великодня молитва надихає всіх нас на добрі справи, додає натхнення та сили нашому народові в боротьбі за країну та свободу. Хай зі святом Світлого Христового Воскресіння розпочнеться благодатний шлях України до відродження і оновлення, аби за рік ми знову сказали «Христос воскрес!» уперше після нашої перемоги на мирній українській землі. Щиро вітаю вас з Воскресінням Христовим, з вірою в нашу перемогу. Христос воскрес! Воістину воскрес!